Усім привіт! Ось серед іншого принесли на ремонт ось такі апарати, інфузомат. Чи інфузійний насос, інфузійна помпа. Отак в народі на них кажуть інфузомат. Ну і цей апарат дуже дозовано за відведений час. Оці ліки з цього шприця вводить пацієнт. Це раніше робили крапельниці, та і зараз роблять, але цей апарат контролює об'єм, який буде введено, за який час, з якою швидкістю, і чи пережата трубка, чи не пережата. Також у нього закладена така функція, що він контролює ці всі процеси. Так, ну, з цими апаратами дуже поширена проблема, що оцей шток, який штовхає поршень шприця, він не фіксується. Він то фіксується, але бачите, як вільно переміщується, там двигун крутиться, гвинт тягне, а гвинт, тобто гайка з різьбою латунна, знашується і не тримає його. І тому він не може натиснути на цей шток, пробуксовує. І ось така дуже поширена проблема з цими саме апаратами. Так, під'єднався. Вмикаємо. Так, він, є зображення, все. Так, одразу помітив. О! Було прикручено бумажним скотчем. Так, з цим зрозуміло. Фіксатор шприця відломаний. Ладно. Що там далі? Тут написано на списання знос каретки. Оце, напевно, мали на увазі. Так, розберемо, подивимось, ось що з цим робити. Теж проблема. Ну ладно. Він тут вже, напевно, був заклеєний. Да, щось чорне таке. Напевно, двохкомпонентною епоксидкою заклеїли. Можливо, навіть суперклеєм було би надійніше. Так, ну тоді можна його просто вимикати. Спробуємо щось зробити. Так, ладно. Розкручуємо. Так, є. Від'єднаємо зараз. О, ясно. Раз, два. Тут шлейф по-другому не вставиш, але я по привичці відмічаю, як він був. Так, нам потрібно добратися сюди всередину.
тепер краще зняти оцю плату, ніж від'єднувати тут. Ну, мені так зручніше. І тут так само я знімаю разом з мотором. Так, все, залишилось від'єднати оцей шлейф. Зношена частина ось там всередині. Ось вона ходить по цьому гвинту. А, так не видно вам, да? Ось. Оцей гвинт. От там така напівгайка, яка оцією пружиною притискається до того гвинта. І вона зношується. Зараз спробуємо якось відновити. Так, для цього ми знімаємо оцю плату. Нам її знімати в будь-якому випадку. Є. Тепер, щоб зняти оцей шток, ми переміщуємо сюди і ось тут видно фіксуючий гвинт. Ми його відкручуємо. Готово. Тепер вона може висунутися звідси. Ось вона висунулася. Оці дроти потрібно так. Вона висунулася, але разом з цією частинкою нам її треба залишити на місці. Зараз. Ось. Все, тепер ми можемо витягнути. І нам потрібно дивитись, щоб оці дроти ось так попали в той паз. Все, цю частину ми зняли. Все в змазці. Тепер нам треба зняти оцю шестерню. Тут з легеньким натягом. Ось так. Ще трішки. І готово. Так, це все від неї покладемо всередину. Так, і ось цей вал з різьбою кріпиться цими гвинтами. А оцей вал можемо зняти прямо зараз. Так, він просто витягається. Є. Так, на щось таке його частеньке покласти. Ось так. Так, викручуємо ці гвинти. Є, відкрутив я. Тепер ми можемо цей вал витягнути. Готово. Єдине, що нам залишилося відкрутити оце. На цьому все.
Ось так. Так, ось зношена частина. Так, можна взяти таку частину нову. Такої частини нової, звичайно, немає. Можна виготовити її на фрезерному верстаті, але це дуже довго. А можна, як таке швидке рішення, зробити так, щоб вона опускалася нижче. Вона на пружинці притискається до вала. Тут проходить вал. І коли ми переміщуємо його, ми натискаємо там на рычажок і вона відводиться. Ось. Ця частинка тут була. О. І тут рычажок її повертає і вона відводиться. Відпускає вал і ми можемо її вільно переміщувати, куди нам потрібно. А коли ми відпускаємо, вона притискається до вала. І на ній тут є різьба на оцій половинці, по якій ходить той гвинт. Але вона вже зносилася і тому проскакує. Можна її зробити так, щоб вона щільніше до того валу притискалася. І якщо вона буде сильніше на той вал тиснути, то навіть різьба трішечки на ній з часом навіть відновиться, тому що різьба на валу сталевому буде трішечки собі робити канавки в цієї частині латунній. Але це буде тільки за умови, якщо оця частина буде щільніше притискатися до валу. Щоб вона щільніше притискалася, можна ось тут трішечки в корпусі зробити. Вона просто так зносилась до тих пір, що вже коли опускається, впирається на частину корпуса. Я розберу, там буде видно. І не може нижче опуститися. Наче там різьба ще є. Але верхушки тої різьби злизалися. А щоб використовувати повний профіль різьби, не дає те, що вона не може опуститися і щільніше притиснутись до валу. Зараз ми це зробимо. Так, ну що тут, різьба наче ще є. Зараз я подивлюсь. Під мікроскопом. Ну так, вона ще є. Але верхівки зношені і далі вона не працює, тому що не може притиснутись до вала. Так, ну тоді ми зробимо так, щоб вона краще притискалася. Якщо видно, ось
тут нам треба занизити приблизно на міліметр. Ну, ось так надфілем буду стачувати. Так, все витираємо від цієї пластикової стружки. Так, добре, примірка. Да, вона стала нижче. Вона стала нижче. Але зараз спробуємо разом з цією частинкою. Я зафіксую її вже, як вона повинна бути. Так. Так. Ось так. Так, ну і от ми бачимо, що ця пластикова частина, може вам видно, ця частина сіла до кінця, до пластика вона вже не торкається ось в цьому місці. Не торкається. Висить над пластиком, тому що вона тепер впирається на оцю металеву штучку. Ага, там нема фокусу. Тому зараз оцю металеву штуку, детальку, потрібно з однієї сторони сточити. Можна також взяти на фрезерному верстаті, так от зняти, і вона буде менша. Але можна і напільником. Все, можна сказати, готово. Ось видно з однієї сторони, ось видно з іншої сторони. Цікаво, що працює лише однією стороною, тому у разі необхідності, якщо буде нова та частина, можна буде перевернути її просто на другу сторону. Так, продовжуємо. Збираю я все. Зараз ця частина значно нижче, ніж була. Отже, вона буде притискатися до вала з різьбою щільніше. Так, ну в принципі зборка
буде відбуватися в послідовності обратної при розборці. Так, поставимо оце все на місце. Продовжуємо зйомку. Я вибачаюсь, вимкнули світло і тому вже завершую зборку при такому освітленні. Ось ця частина, яку я заклеїв, тримається дуже добре. Там ще була відламана оця частинка, я її також приклеїв. Тримається міцно. Так, ну все, можна його збирати, потім перевіряти роботу. Так, ну все, можна ставити задню кришку і можна буде перевіряти роботу. Так, ну в принципі все. Можна вмикнути, перевірити, але акумулятор розряджений. Зараз він... А ні, дивіться, запустився. Акумулятор розряджений. Ну так, але так. Так. Тримається. Тримається, все добре. І ця частинка сюди. Ага. Чудово. Чудово працює. Так, ну що ж, продовжуємо роботу з цим апаратом. Я його зібрав.
Тепер можна перевірити його роботу. Під'єднаємо до мережі 220 вольт. І ось я його вмикаю. Так, є. Увімкнувся, вже добре. Ставимо шприць. До речі, дуже гарно заклеїлось, міцно тримається. Так, є шприць, розпізнало наявність шприця. Поставимо таку модель, об'єм, можна будь-який, в принципі. Швидкість поставимо 1000 мл за годину. Так, ну і все, можна увімкнути. І тепер ми будемо дивитися зараз, який він буде розвивати тиск. Це нам треба для перевірки давлення оклюзії. Ось стоїть 6. Давайте сразу на 12 максимум. Це давлення оклюзії, це тиск, який буде створюватись в системі при натисканні поршня, при якому вже буде індикація помилки, і тоді апарат припинить роботу, припинить подачу ліків і зупиниться, і буде індикація помилки на екрані. Ну, це якщо десь в системі шланг перетиснувся, чи ще щось сталося, можливо, десь забився катетер і так далі. Ну ладно, 12 це буде на манометрі зазвичай десь близько 1 атмосфери. Так, ну давайте подивимось. І тоді ми перевіримо подачу і цю спрацювання системи перевищення максимально встановленого тиску. Так, все, старт. Поїхали. Дивимось на манометр. Подача пішла, тиск зростає. Так, все. 1,2 на манометре. Высокое давление. Окей. Так. Відкрили ми трубку. Зараз буде вільний витік з місту шприця. Ну давайте. Старт. Так, продовжується інфузія і ось, може видно, да? Ось вона йде. Так, на рівні 12 перевірили. Тепер знов закриваємо це манометром. І давайте на рівні 6 повинно бути в 2 рази менше тиск. 6. Окей. Так, старт. Пішов процес. Ось, бачили, да? Все добре, працює як і положено. Ну все, поршень не проскакує, переміщується нормально. Навіть розвиває тиск в 1 атмосферу на такому діаметрі шприця. Ніде не прощовкує, працює все добре. Ну, на цьому можна вважати ремонт завершеним.
Вимикаємо апарат. Будемо віддавати, хай працює. Ну а це той відремонтований апарат, який ми тільки що робили. В цьому відео я показав, як можна виправити цю проблему з цим штоком. Можливо, комусь стане у нагоді. Ну все, до побачення. Підписуйтесь на канал, буду викладати ще нові відео.